8:42 на студійному годиннику нашого файного ранку. Сьогодні 22 серпня. Так. Ми повертаємося у студію після інформативного блоку новин спілкуватися з наступною нашою ранковою гостею, зовсім юною, ще школяркою, але вже доволі таки освіченою дівчиною, про яку зараз розповість вам моя колега. Друзі, про медіаграмотність ми поговорили, тепер хочемо поговорити про школу лідерства. Це 10-денний проект для підлітків, і про це нам детальніше розкаже Вероніка Хавро, це учениця Тернопільської класичної гімназії. Доброго ранку, Вероніко, раді тебе бачити. Доброго ранку. В першу чергу традиційно, що за проект «Школа лідерства», в чому його особливість і чому саме ти доєдналася до цього проекту? «Школа успіху» – це 10-денний проект для підлітків, який покликаний розвинути в підлітках лідерські якості, щоб вони змогли себе пристосувати, можна так сказати, в цьому житті і зробити якісь корисні штуки. В жорстких умовах конкуренції не розгубитися і знати, як, чим керуватися, що робити, так? Так. Ти представниця від Тернополя, якщо це можна говорити, це всеукраїнський освітній проект, так? Ти якби представляєш Тернопіль, чи як це відбувається, як це виглядає? Щоб краще було роз'яснено, вибираю з кожної області принаймні хоч одного учасника. Угу. Це обов'язково має бути один хлопець і одна дівчина. Угу. Може бути більше. Також для хлопців і дівчат окремі є заїзди і окремі програми. Через те, що ми розвиваємося трохи по-різному. От, і поради, звісно, треба давати трішки інакші. Угу. Я є єдиною представницею Тернопільської області, а знаю хлопців є троє. Угу. Як ти дізналася про проект? Звідки? Минулого року я приймала участь в іншому проєкті від Кличко Foundation, це Zero Waste School. Тоді це триденний був проєкт, покликаний там розвивати екологію в Україні. Ось, а потім я підписалася на сторінку у Фейсбуці. І знайшла інформацію про, власне, цей проєкт «Школа успіху». Направду, щоб взяти участь у якомусь проєкті, я чогось так думаю, не знаю, напевно, ти мені зараз це розкажеш, потрібні якісь певні критерії, яким потрібно відповідати, так, що має зробити людина, яка потенційно хоче брати участь у проєкті. Якщо говорити про критерії відбору на цей проєкт, які вони? Певних знань, таких аж, щоб ти був дуже розумним, не потрібно. Потрібно бути дуже сильно змотивованим, вірити в себе. І треба, щоб вони побачили, організатори, що ти готовий змінювати себе і країну, бо тому що як може розвиватися наша Україна, якщо молодь не буде якось... Якщо молодь пасивна. Немає вогнику в очах, немає бажання в першу чергу змінювати себе на краще. Тобто просто потрібно зайти на сайт, наприклад, так, цього проекту, заповнити певну заявку, там має бути від тебе мотиваційний лист, чи, можливо, якесь пояснення, чому саме ти маєш взяти участь у проєкті. Як відбувається реєстрація? Там є анкета на самому сайті, ти її повинен заповнити. Там є кілька запитань, філософських, я б так сказала. Так, тому треба відповідати, мені здається, щиро. І все, що ти думаєш, що тебе, наприклад, болить, бо всяке буває. От, і записати однохвилинний ролик. Так. Там ти маєш представити просто себе, чим ти захоплюєшся, чим займаєшся і що тебе цікавить. Щоб організатори зрозуміли, з ким вони мають справу. Так. Про саму школу успіху. Розкажи, вона закінчилася, так? Так. Розкажи в загальному і що тобі найбільше сподобалось? Враження, що свіжі, мабуть. Сама локація знаходилася у Києві. Там ми, учасники, точніше, слухали різні лекції, мотиваційні, а також ми вивчали різні сфери, і люди ділилися своїм досвідом, які є плюси і мінуси своєї роботи, вчили нас якихось цікавинок.
От, потім ми також відвідували різні екскурсії. Найбільше мені, напевно, сподобалася екскурсія в театр. Угу. Вау! Навіть це близька тема просто для Михайла. Так. Ну, з цього місця цікавіше, детальніше, детальніше. Вистава називалася «Загадковичне вбивство собаки». Ага. Що за театр? Так, здається, так, не буду брехати. Театр на Лівому березі, театр «Колесо», що це було? Театр на Подолі, ні? Чесно, я не пам'ятаю, треба було згадати. Але це також входило в рамках освітнього цього проєкту, так? Так. Це круто, насправді. Це такі своєрідні розваги після важкого навчального року. Лектори, ментори, викладачі. Хто? Це були іноземці, українці. Вони викладали різноманітні дисципліни, так, якщо не помиляюся. Було дуже багато і з різних країн. З менторів були і українці, з Казахстану дівчина була, потім з Великої Британії і з США. Ось і вони нас дуже сильно підтримували. Вони більше давали нам якусь мотиваційну лекцію, можна так сказати, щоб ми не здавалися, не западали духом, придумали, щоб в нас з'являлися якісь нові ідеї. Ось. А були також лектори, які, вже, як я казала, ділилися своїм досвідом, чогось нас навчали, але були також і мотиваційні лекції. Наприклад, від Володимира Кличка, то була мотиваційна лекція. Йому точно є що розказати, є чим поділитися. Вероніка, насправді звучить дуже круто. І особисто для тебе, які плюси від участі у цій школі? Так? Тому що, можливо, нас зараз дивляться дівчата і хлопці, які думають, класно, я теж так хочу, але хочу почути від тебе, які саме плюси і чому варто це зробити. Особисто для мене є знання іноземних мов. Це круто, можливість поспілкуватися з носієм мови, так? Так. У нас був Speaking Club, де ми розмовляли на англійській мові. Було кілька рівнів. Це низький рівень, потім середній і високий. Я пішла все-таки на середній, тому що хвилювалася, що не зможу дуже добре зрозуміти людину, яка дуже добре і швидко говорить англійською. Тебе дуже, можу сказати, вислуховували. І якщо ти чогось не знав, підказували. Ось. Це дійсно є великим плюсом. Стосовно діяльності цієї школи, ти нам позакадрово розказувала, що цей проект має своєрідне продовження. Яке саме продовження? Щоб подовження – це є проведення локальної школи успіху, де підлітки, учасники, навіть вже випускники діляться своїм якимось досвідом і дають поради для інших підлітків, які, наприклад, хочуть теж потрапити на школу успіху, або ж просто хочуть послухати якісь цікаві лекції, які організовує випускник. Випускник займається повністю організацією, шукає приміщення, спонсори, які могли оплатити, і харчування, бо все-таки 2 дні, і там в кого як 4-6 годин, і все-таки підлітки захочуть поїсти, і щоб не зголодніти, потрібно мати якусь їжу. І також шукають самих спонсорів. Чи рекомендуватимеш ти школу успіху своїм друзям, однокласникам в майбутньому? Чи скажеш ти, що це справді той 10-денний воркшоп, на який потрібно зареєструватися обов'язково, бо там ви отримаєте такі знання, які не отримуєте на жодних інших? Звісно, так? Звісно, буду рекомендувати своїм друзям, тому що цей проект змінює або навіть покращує людей. І, мабуть, мотивує. Це нові знайомства, досвід отримання нової інформації, це розваги. Це абсолютно нові враження. І крім того, 10 днів проведення в столиці України, де ти можеш навіть неочікувано для себе отримати щось зовсім таке, що ти не чекала в межах цього власне навчання. Так? Столиця України – це круто, але стосовно локальної школи, хочу ще запитати, в яких часових рамках вона буде діяти в Тернополі і чи буде діяти?
Це буде з нас є певний термін. Це з 12 жовтня по 4 листопада. Ми можемо провести свою кальну школу успіху. Воно триває як від мінімум від 2 днів до вже скільки ти там плануєш собі. Я буду робити 2 дні, тому що я все таки розумію, що декому буде лінь кілька днів іти. Під час навчання, зрештою, коли так. Так є багато всяких завдань. Скоріше за все, це буде 29-30 жовтня. Ось, тому всіх підлітків, які хочуть послухати мотиваційні лекції або щось дізнатися для себе нове, провести добрий час, познайомитися, можливо, з новими особистостями, тоді дуже сильно запрошую. От, якщо хочете, можете відвідати локальну школу успіху інших випускників, бо тому що кожен дасть свої якісь поради або щось ще інше. І це поділитися є чим, і є від кого отримати. В тебе ти активно користуєшся соцмережами? Інстаграм, Фейсбук, підписана на наші сторінки? Чесно, ні. Я думаю, після цього ефіру станеться. І, Вероніко, ще скажи, будь ласка, де шукати інформацію дійсно тим підліткам, які хочуть зареєструватися, на якому ресурсі вони можуть власне це зробити? Заходите в Google, пишете Кличко Foundation, там зразу вибиває їхній сайт. Так. Заходите в розділ проекти їхні, і там є кілька проектів: Zero Waste School, Школа успіху, Обрій майбутнього. І вибираєш той, який тобі найбільше по душі. Вибрати є з чого? Так, є з чого. До речі, я знаю, зараз в них проходить новий конкурс «Обрій майбутнього». Угу. Для тих, хто цікавиться філософією, хоче круто поговорити. Вау. На різні цікаві теми, тому обов'язково зареєструйтеся. Ми можемо зареєструватися? Чи це тільки... Чи є вікові обмеження? Це є вікові обмеження певні якісь? Це іменно для підлітків, проте... Все. Ще не все втрачено. Можна бути ментором. Ага. Вау. Теж варіант, непоганий. Вероніко, спасибі тобі величезне, що ти сьогодні до нас завітала, що ти розказала цю інформацію. Я сподіваюся, підлітки Тернопільщини максимально активізуються і не прогавлять таку можливість. Нашим телеглядачам нагадаю, у студії сьогодні у нас була Вероніка Хавро, учениця Тернопільської класичної гімназії, учасниця 10-денного літнього освітнього проєкту для підлітків «Школа успіху». Ну що, ти вже придумала, на яку тему ти можеш бути ментором? Можеш вести абсолютно вільно викладання, дати їм предмет такий, як робота на телебаченні, зокрема у програмі «Файний ранок». Підготовка, реалізація ранкового шоу як варіант. Абсолютно. Так, можу про це багато чого розказати.